школі, тому що я захворіла. Оу, що сталося? Я відчуваю себе як лесбійка. Та це підлітково, це пройде. Привіт, я Слава, і сьогодні я розповім, що таке ЛГБТ плюс спільнота і з чим вона зазвичай стикається, і те, як я колись також була гомофобкою. Отже, почнімо з того, що таке сексуальна романтична орієнтація, біологічна стать та гендер. Отже, орієнтація поділяється на сексуальну, це те, до кого людина відчуває сексуальний потяг, та романтична, це те, до кого людина відчуває романтичні почуття та симпатію. Гетероорієнтація. Гетеро означає різний. І це потяг людини до людей протилежної статі. Гомоорієнтація, гомо означає однаковий, це потяг до осіб своєї статі. Біорієнтація, бі означає це два. Це потяг до людей і до хлопців, і до дівчат однаковий або більше до когось із них. А орієнтація означає заперечення, це відсутність чітко вираженого потягу до інших людей. І пан-орієнтація, пан означає все, це потяг до людей, незважаючи на те, якого вони гендеру, чи вони трансгендерні, чи цисгендерні. Ці терміни використовуються із сексуальною, і з романтичною орієнтацією. Зазвичай вони співпадають. Наприклад, бісексуальний біромантик, або просто кажуть бісексуал – це людина, яка відчуває стійкий, емоційний, романтичний та сексуальний потяг до дівчат і хлопців. Але також вони можуть бути різними. Наприклад, панромантична лесбійка – це дівчина, яка може відчувати симпатію до людей будь-якого гендеру, але відчуває статевий потяг лише до людей своєї статі. Або аромантичний гомосексуал – це хлопець, який може зустрічатися з хлопцями, але при цьому ні до кого не прив'язується. Біологічна стать – це стать, яка визначається у людини при народженні за певними ознаками, такими як внутрішні і зовнішні статеві органи, діяльність гормональної системи та наявність хромосом XX чи XY. Скільки є статей? Їх є 3 – чоловіча, жіноча та інтерсексуальна, тобто ні чоловіча, ні жіноча. Інтерсексуальних людей є трохи більше 1%. Гендерна ідентичність – це внутрішнє відчуття людини своєї приналежності до гендеру чоловічого, жіночого та чи іншого. Гендер – це поняття, яке стосується соціально відведених ролей, якостей чи рис поведінки, які визначаються в певному конкретному суспільстві, як ті, які притаманні жінкам, чи ті, які притаманні чоловікам. Пояснює Всесвітня організація здоров'я. Якщо простіше, то це те, що змушує людей навколо нас називати нас дівчинкою чи хлопчиком ще до того, як ми представилися. Оскільки характеристики гендеру визначає суспільство, його ще називають соціальною статтю. Гендерна ідентичність або соціальна стать може сходитися з біологічною статтю, таких людей називають цисгендерними, або не сходитися. Цих людей називають трансгендерними. Скільки є гендерів? У бінарній системі їх є 2, тобто чоловічий і жіночий. Трансгендери можуть мати бінарну ідентифікацію, тобто відносити себе до хлопців або до дівчат. Тобто трансгендерка – це людина, яка відчуває себе дівчиною, але при народженні за зовнішніми ознаками статі вона була віднесена до хлопчачої статі. А трансгендер – це людина, яка відчуває себе як хлопець, але при народженні за зовнішніми ознаками статі він був віднесений до жіночої статі. Ще є небінарна система, яка визначає те, що є більше, ніж 2 гендери, або вважає, що взагалі не слід ділити людей на гендери. Трансгендерні люди можуть ідентифікувати себе як небінарні. Наприклад, вони можуть відчувати себе як представники одразу обох гендерів, їх називають бігендерами, більше ніж 2, полігендерами, або усіх гендерів, їх називають пангендерами, а також вони можуть взагалі не відчувати належності до жодного гендеру, їх називають агендерами. Окей, я закінчила з теоретичною частиною, і тепер ми перейдемо до історії, як я, належачи до ЛГБТ плюс спільноти, чмирила одного гея. Отже, ЛГБТ плюс спільнота означає Л – це лесбійки, дівчата, яким подобаються дівчата, Г – це геї, хлопці, яким подобаються хлопці, Т – це трансгендери та трансгендерки, і Б – це бісексуали та бісексуалки, плюсик означає всі інші гендерні та сексуальні ідентичності, які не входять в початкову абревіатуру.
Отже, у мене був друг, і мені здавалося, що йому подобаються хлопці. І я думала, що це чудова ідея підійти до нього, коли навколо було просто купа людей, і спитати: «Привіт, ти гей?» Звісно, він нічого не відповів, потім він сказав ні, і я ще десь хвилин 15 до нього приставала і сміялася, типу: «Ой, то це окей бути геєм» і так далі. І так взагалі не треба робити. В цьому випадку я проявила до нього гомофобію у формі прихованої агресії та мови ненависті. Прихована агресія – це коли зовні це виглядало як просто питання, але насправді ним я хотіла принизити цю людину, і я вкладала в слово «гей» якесь образливе значення. І ще я сміялася з нього. Мова ненависті – це коли для того, щоб образити якусь одну людину, я взяла назву групи людей, тобто геї, і вклала в неї якесь негативне значення, і таким чином я образила і групу всіх гомосексуальних людей, і оцього хлопця, і це називається якраз мова ненависті. Також ви часто можете з нею стикнутися, коли вам кажуть, типу: «Ой, ти така єврейка», чи «Ой, ти що, сліпа?» Отже, гомофобія – це ірраціональний страх, дискримінація і ненависть до гомосексуальних людей, спричинена уявленням про те, що гетеросексуальність – це єдина норма. Є різні думки стосовно гендерної ідентичності та орієнтації. Одні люди думають, що це одна точечка, на якій написано цисгендерність і гетеросексуальність, а все інше – це не ок. Інші вважають, що це спектр, який включає різні ідентичності і потрібно з повагою ставитися до всіх і кожного. І треті вважають, що взагалі потрібно уникати поділу, тому що він є джерелом нерівності та влади. Давайте з цим всім розберемося. У 1990 році Джуді Батлер ввела термін гетеронормативність для позначення таких переконань. Перше, люди поділяються на дві взаємрізні і взаємодоповнюючі статі – чоловічу та жіночу. Тобто, якщо ви інтерсексуальна людина, то побачення. Друге, чоловіки і жінки мають визначені природні ролі. Тобто, жінки, звісно, краще створені для того, щоб доглядати за дітьми, і вони мають стерегти домашні вогнища, а чоловіки, звісно ж, мають берегти їх і мають заробляти гроші. Третє, гетеросексуальність – це єдина сексуальна орієнтація або єдина нормальна сексуальна орієнтація. І четверте, шлюбні і статеві зв'язки нормальні лише між людьми протилежної статі. Наслідком гетеронормативності є дискримінація представників та представниць ЛГБТ+ спільноти на соціальному та правовому рівні. Ось список прав, яких немає ЛГБТ+ спільноти в Україні. Однією з причин гетеронормативності є біологічно-релігійний детермінізм, тобто коли явище пояснюється з точки зору біології та релігії. Наприклад, це коли кажуть: «Ой, знаєте, це біологія, що гетеросексуальні люди – це єдині здорові люди, і взагалі Бог створив жінку для чоловіка, а все інше – це гріх». Однак 1990 року гомосексуальність була винесена з міжнародної класифікації хвороб Міжнародної організації охорони здоров'я, а інші види сексуальності, такі як асексуальність чи бісексуальність, також не вважаються розладами. Тому повернемося до початкової ситуації, коли оця дівчина-лесбійка вирішила не йти в школу через те, що люди навколо думають, що вона якась хвора лесбійка. Тепер ми знаємо, що згідно з Міжнародною організацією охорони здоров'я вона не є хворою. І потім, коли їй кажуть, що типу: «Ой, це в тебе підлітково, це пройде», її почуття знецінюють лише через її вік. І це називається ageism, тобто дискримінація за віком. А взагалі, чи може орієнтація чи гендерна ідентичність змінюватися протягом життя? І чи це нормально? Так, це нормально. Наприклад, це абсолютно нормально, якщо тобі стали трохи більше подобатися дівчата, ніж хлопці. І так само це працює і з гендером. Гендер може змінюватися постійно або деколи, і це явище називається гендер-флюїдністю, і воно є абсолютно нормальним. З іншого боку, поділ на групи за певною ознакою існує для встановлення контролю однієї групи над іншою групою. Наприклад, у державі ці групи – це державна влада, яка контролює народом. У рабовласницькому суспільстві це білошкірі власники та чорношкірі раби.
У патріархальному суспільстві це чоловіки і жінки. У гетеронормативному суспільстві це цисгендерні гетеросексуальні люди та квіри. Квір – це такий парасольковий термін, який позначає усі гендерні ідентичності та сексуальні ідентичності, які відрізняються від гетеронормативних. Я розповіла про різноманітність гендерів та сексуальних орієнтацій, гомофобію та гетеронормативність, які не толерують цю різноманітність. Отже, не обов'язково належати до ЛГБТ плюс спільноти, щоб підтримувати її. А також не варто зводити свої ідеали до єдиного абсолюту, наприклад, як робить гетеронормативна частина суспільства, і поважати право іншого.